Партнер проекту мужній бренд «Козацька Рада» представляє святковий Ukraine Dancing Independence Mix. Найяскравіших хітів з українським характером за 30-річну історію незалежної України в рамках проекту Ukraine Dancing на Kiss FM. FM. Yeah.
це був святковий Ukraine Dancing Independence Mix у рамках програми Ukraine Dancing на Kiss FM. Партнер проекту – мужній бренд «Козацька Рада». Український характер.